Прохання для тих, хто отримає найближчим часом вже перші сертифікати, видрукувані Вінницьким регіональним центром, зробити перевірку, чи не вкралася якась помилка. Якщо вкралася раптом помилка, чи то звини працівників регіонального центру, чи то з вини самого реєстратора, то, будь ласка, можна ще маємо час до кінця місяця для того, щоб внести зміни.